Вітаю, друзі! Сьогодні на обзорі у мене отакий от навігатор. Називається Dazzle LGV710. Це сучасний навігатор від Garmin. І нарешті Garmin зробила це. Вони зробили дійсно якісний, дійсно швидкісний, дійсно навігатор, який вартий вашої уваги. Ну, по-перше, що в комплекті? В комплекті вже інша зарядний пристрій. Він виглядає тепер от так. І кріплення таке саме, як було на всіх гармінах. Інструкція, і там же є така от площадочка, основа для того, щоб закріпити десь на панелі, і щоб ця от присоска могла нормально закріпитись на своєму місці. Так, щоб не гаяти час, значить, приходжу до обзору. Включаю навігатор. Навігатор сам включається з тильної сторони, є кнопочка, вона трохи виступає. І поки навігатор включається, це займе деякий час, це нормально. По зовнішньому вигляду це 7-дюймовий навігатор, якісно зроблений. Тут є динамік, кріплення самого площадка підкріплення для навігатора і роз'єм питання Type-C і слот для карточки microSD. Так, у нас вже я навігатор активував, він у мене сьогодні перший день, я його тримаю в руках, але вже маю приємне враження від його роботи. Я вже тестував на практиці, створював маршрути, завантажував карти, обновлював. Все шикарно. Тут можна додавати декілька профілів транспортного засобу, стандартний легковий автомобіль, а далі можна вибирати трек, грузовий автомобіль, і вибирати його параметри. Вибирати параметри можна додати ширину, висоту, повну масу, кількість осей і так далі. Це от можна влаштувати в профілі свого тягача. Вибираємо. Ну, на швидкоруч створений профіль. І у нас є змінене меню. Тобто класичне меню, таке як було на всіх попередніх гармінах, вже трошки, не трошки, кардинально перероблено. І тепер воно виглядає таким от образом. Ну, сам зміст і ідеологія практично залишилась. Тут можна вибрати куди, вибрати бажаний адрес, тобто куди ми маємо поїхати. Можна вибрати зручні і корисні адресні запроси для водіїв. Тут є остановки грузовиків, стоянки грузовиків. Можна ввести координати. І ці, кстати, менюшки можна перенести, як вам зручно. Так, і щоб не затягувати час, дуже об'ємні бази даних по іменно для водіїв великовагових автомобілів, для каміонів, для фур. По стоянках є дуже багато інформації. Ну, це треба взяти в руки навігатор і його тримати. От, наприклад, я шукаю парковки, і у нас зразу тут показується 1, 2, 3, 4, 5. От тут вони де знаходяться. Тобто приблизно можна їх пошукати, і можна побачити, де вони знаходяться. Можна нажати на кнопочку, і буде створений маршрут. Так, якщо ви звернули увагу, то в цьому навігаторі можна завантажити безкоштовно спутникові знімки Bird's Eye. Це такі самі, як в Google картах. І вони безкоштовні, пожиттєво. Ліцензія на оновлення оцих от спутникових знімків. І до речі, треба, бажано би, звісно, якщо ви хочете завантажувати великий об'єм, то поставитись до карточку пам'яті. Карточка пам'яті
підтримується тепер до 128 гігабайт. Тут можна також зробити налаштування. Налаштування, отут можна підключити додаткову програму, яку можна скачати для свого смартфона, Garmin Diesel, і це буде додаткові інформаційні повідомлення про трафік. Можна підключити Garmin, ваш навігатор, в режимі hands-free, тобто можна приймати дзвінки і набирати за допомогою навігатора підключення по телефону. Зараз ми це не будемо робити. Також можна тут змінити профіль транспортного засобу, відображення на карті. Можна, що ви хочете вивести на головний екран. Так, ну, до речі, раз уже це меню, значить, мої карти, значить, встановлені карти, от, Satellite Imagery, і це спутникові знімки, і карта Європи. Значить, відкриваємо, що вони є. Це на теперішній час саме сучасні карти. Вони складаються з декількох баз даних, значить, база даних точок інтересу, POI, Point of Interest. Також City Navigator Європа на теперішній час, це 2024-20, вона складається також з двох половин, північна та південна частина. Також карта Digital Elevation Map, це карта, відображаюча рельєф місцевості, тобто вона також буде показувати, якщо ви їдете десь, наприклад, в горах, то буде показувати, їдете ви на спуск, на підйом, який процент уклона і так далі. І також тут є база даних Foursquare. Foursquare – це додаткові бази по точках інтересу. Так, і далі ми можемо встановити підключення по Wi-Fi для того, щоб отримувати безкоштовно, без підключення по проводах, до підключення до оновлень карт і програмного забезпечення. Помощь водію – це оповіщення про перевищення швидкості в місті, за містом. Воно буде показувати, теж можна налаштувати приділ, якщо ви перевищаєте, наприклад, на 5 км за годину, або просто, якщо ви перевищуєте швидкість, воно буде подавати звуковий сигнал. І тут у нас теж саме ми ставимо «Зберегти». І тут от ці такі от налаштування можна, наприклад, якщо ви під'їжджаєте до камери, яка контролює швидкість, значить, вона буде подавати от якийсь звуковий сигнал. Камера безпеки. Ну, до речі, можна камери встановити додатково. Їх баз даних є платні, безкоштовні. Їх достатньо багато. Так, і у нас є відображення. Можна підключити, кстати, до безкоштовно бездротову камеру Garmin, не лише камеру Garmin. Можна налаштувати дисплей, екран, яркість. Якщо ви працюєте без підключення до зарядного пристрою, то коли він починає відключатись. Також трафік. Ну, для того, щоб підключитись трафіку, треба підключити іменно кабель, який йде в комплекті. Тобто комплектний кабель, він одночасно є приймачем інформації о трафіку. Одиниці і час. Значить, тут можете виставити, в яких форматах ви, ну, загально, то є 24 години і кілометри. І тут же можна виставити формат координат, якщо ви знаєте, що це, як буде відображатись координати і пошукових запросів по координатах. От, в принципі, тут зроблено так, як треба. Так, тут мова і клавіатура. Трошки, звісно, Garmin
здивував. Оболочка Гарміна лише є російська, а приємно, що є українська мова, російської мови, на мою радість, немає. Клавіатуру можна вибрати, яка буде переключатися швидко, це англійська, і можете вибрати, яку ви бажаєте. Я вибрав англійську і українську. Тобто є дві мови. Ну, це основне налаштування. І ще можна, зараз подивлюся, ще навігація. Тут можна, не можна, а повинні налаштувати собі спосіб розрахунку маршрута. Значить, вибираємо найменший час. Об'їзди. Значить, тут уважно читаємо. Якщо ви хочете об'їжджати автомагістралі, то галочку ставите. Тут написано «Об'їжджати автомагістралі». Нам, якщо воно потрібне, значить, тут галочку не ставимо. Так же саме, якщо платні дороги, нажимаємо галочку, значить, пише «Об'їжджати». Значить, в такому налаштуванні маршрут буде прокладатись з урахуванням того, що буде об'їжджати платні дороги. Але зараз ми це не робимо. Також можна налаштувати пользовательські об'їзди. Це можна додати небажану зону і, або якусь дорогу, яку ви не хочете враховувати в своєму маршруті. І також у нас є по вінєткам. Тут можна налаштувати, спрашувати, об'їжджати чи розрішити. Пишу «Розрішить». І тут треба поставити везде «Розрішить». Венгрія. «Розрішить». Ну, зроблю це пізніше. В цьому додатковому меню можна от побачити руководство пользователя. Можна нажати сюди і почитати, як користуватись навігатором. Bird's Eye, можна завантажити спутникові знімки. Нажимаємо на цю клавішу і вибираємо місце положення, де ми хочемо завантажити, наприклад, оцей квадрат. Значить, розмір цього квадрата пише максимально, там щось не пам'ятаю. Ну, вибираємо, наприклад, 150, по-моєму, вже максимум 100 квадратних кілометрів. 100 кілометрів квадрат. Вибираємо 100 кілометрів. Готово. І нас показує розмір квадрата 100 кілометрів. Можна таких квадратів накачати безліч. І тут показується, кстати, до речі, час завантаження і об'єм, який буде завантажено при завантаженні цих карт. І тут написано «Сохраніть в», якщо буде вставлена карточка microSD, ну, це бажано і я рекомендую, треба встановити карточку максимально, яка допустима, це 128 ГБ. І таким чином, значить, у нас буде карти спутникові снімки, Bird's Eye буде завантажені в карточку пам'яті. Так, і далі, далі, далі. Бо це дуже гарна функція планувальних маршрутів. Можна створювати маршрути і їх зберігати на своєму гаджеті. Тобто, коли маєте вільний час, можна завантажити. Або це теж дуже мені подобається ця функція Garmin. Це можна створити маршрут за допомогою програми на комп'ютері. Програма називається MapSource, або забув, як інше називається. Basecamp називається, так. Да. І ці програми створюють маршрути за допомогою дрота, підключення до комп'ютера, можна передати їх на свій навігатор. Також можна вести журнал технічного обслуговування, коли що роблено, щоб воно потім буде нагадувати, що як. Умне повідомлення – це треба підключити свій смартфон до навігатора і отримувати додаткову інформацію, наприклад, про погоду, про трафік і так далі. Також можна підключити свій телефон для
використовую його в якості гарнітури hands-free. Трафік ми вже казали, що треба підключити кабелем до зарядного пристрою, і таким образом буде отриматися інформація про трафік. Історія поїздок, вона зберігається, можна налаштувати, очистити історію поїздок. І, до речі, навігатори Garmin, вони мають таку от функцію Traffic Trend, це збор інформації від користувачів Garmin, це своєрідна соціальна сеть, і таким образом ми можемо бачити інформацію, як часто використовують водії дальнобійники той чи інший маршрут. І можна також, ну це вже, звісно, не трошки така забавка, є такий пристрій Garmin Switch, який можна керувати гаджетами в вашому автомобілі, наприклад, там кондиціонер і так далі, включення-виключення при помощі навігатора Garmin. Також можна включити додаткову камеру заднього виду, але це має бути обов'язково камера Garmin. А також можна відтворювати музику за допомогою цього гаджета. Так, що у нас ще? Тут у нас є інформація про погоду. Ну, так же само, без кабеля воно не працює. Так, і переходимо в основне меню, карта. Зараз у нас відображається вигляд карти з фоном в вигляді спутникового знімка Bird's Eye. Спутникові знімки достатньої якості. Це такі, як в Google Maps. Ну, можна це виключити, і буде у нас вигляд стандартний, як на картах. Ми звикли на меню Garmin. Ну, мені, наприклад, подобається Bird's Eye. Також можна в слоях вибрати, що у нас цікавить міста попереду маршруту, значить заправки, ресторани, зони відпочинку. Це теж можна буде налаштувати. Так, і що у нас ще? Популярні маршрути для грузовиків. То, що я казав, що в Garmin є така фішка, така, як називається Traffic Trend, вони записують звичні маршрути для грузовиків і відображається на як інформаційна база даних. І плюс можна написати історію поїздок, це буде показувати синя полосочка на карті туди, куди ви їздили. І пользовательські карти, можна завантажити свої карти. Track Parking Europa – це теж унікальна база даних, яка доступна безкоштовно оновлення інформації о паркінгах в Європі. Працює добре. Так. Це головне меню. Можна отут вивести от правий і лівий куток. Можна вивести інформацію, яку ви забажаєте. Тут теж можна налаштувати от багато функцій. І мене тут вибрано відображення координати. Ну, якщо хочете виявити будь-яку інформацію, яку бажаєте, середня швидкість, час поїздки і так далі. Висоту над рівнем моря, уклон, можна це все вивести от в цей куточок. А в цьому куточку у нас виходить тріп-комп'ютер. В тріп-комп'ютері відображається реальна текуща швидкість по GPS, текущий час, заход сонця, схід сонця, висота над рівнем моря, координата, уклон, з яким уклоном ви їдете в відсотках, время в движенні, время стоянки, максимальна швидкість, середня швидкість. Тобто це інформація дуже корисна і, в принципі, відображається поїздка А і поїздка Б. Дуже зручно.
Також на основному меню можна побачити, от дуже теж зручна така штука, можна вивести сюди інформацію, що буде відображатись от в цьому інформаційному полі. Зараз я задам якийсь тестовий маршрут. Можна задати тестовий маршрут за допомогою вибору адреса або. От тут у нас є, можна зберегти, буде меню «Ізбране», або от «Последнє». «Последнє» я вибирав «Брістоль», це Великобританії. Ну, для цього, щоб у нас створився режим імітації, треба перейти в налаштування, навігація і включити імітація GPS. От так. Імітація GPS буде виключена. При тому, як ви виключите навігатор, при наступному включенні імітація буде виключена. Чи давайте ми створимо маршрут, наприклад, і зараз заодно побачимо, як швидко розраховується маршрут Брістоль. Отут відстань 1897 км. Це по прямій. Брістоль – це Великобританія. Нажимаємо Брістоль. Показує, де знаходиться Брістоль. Нажимаю кнопочку «Старт». І, кстати, там от було меню, що можна вибрати альтернативні маршрути. Ну от, розрахунок маршрута. Кажу вам чесно, що навігатор мене приємно здивував своєю швидкістю розрахунку маршрута. Тобто я однозначно кажу, це навігатор дійсно, який вартує купити. По вартості можу сказати, що цей 710 LGV коштує як праця за оплата праці за 3 дня на роботі. Тобто, якщо ви працюєте і ви можете собі це дозволити, 3 дня роботи і маєте навігатор, який послужить вам не один рік. Він послужить. Скажу так, як є, я з навігаторами Garmin з 2006 року і до сих пір, от деякі ще навігатори до сих пір працюють з 2006 року. Так що навігатор Garmin – це дійсно надійний. Ну, до Брістоля трошки далеко і буде він трошки довго рахувати. Так, маршрут розрахувався, ап. Трошки стався форс-мажор, батарейка розрядилась, у мене не заряджений навігатор. І, ну, поки я заново буду розраховувати маршрут до Брістоля, тут є от така кнопочка, можна вибрати альтернативні маршрути. Ну, у нас також немає підключення до спутників. Опять же, заходимо швидко-швидко в настойки, навігація. Включаємо імітацію GPS. Оп. Куда? Последнее. Брістоль. Так, декілька форс-мажорів в зв'язку з зарядкою. Також у нас є попередження, чи ми бажаємо створити профіль для проїзду по екологічним зонам. Ну, ми це пропустимо. І у нас буде інформація. Таким чином буде виглядати у нас через 500 метрів поверніть праворуч. Реальна навігація. Таким образом у нас буде відображатись наш маршрут. Тут відображається швидкість, обмеження швидкості і реальна швидкість, з якою ми їдемо, попередження про наступний маневр. Якщо буде інформація про багаторядні
перехрестя, то буде тут відображатись напрямок руху по кожній окремій полосі. Поверніть праворуч. От заплановано прибуття, де у нас буде прибуття, значить це можемо налаштувати. Можемо, кстати, мені дуже сподобалось міста попереду, значить попереду буде місто Ужгород, далі Угорщина і далі великі міста, які у нас по маршруту. Також можна тут відображати інформації про висоту, повороти впереді по маршруту, що у нас буде. І от тут у нас є, можна додати і налаштувати це. Ну, заправні станції у нас будуть попереду показуватися. От заправна станція попереду через 2,5 кілометри і так далі. Можна це. І також казав, от це можна буде у нас підналаштувати під себе. Тобто можна вивести інформацію сюди, яку ви забажаєте. Також показується попередження для водіїв, круті повороти, обмеження швидкості. Якщо будете їхати більше, то тут буде блимати і подаватися звуковий сигнал. Через 1,5 кілометра заїдьте на кільцеву розв'язку. Так от воно буде відображатися, так буде показувати в реальному часі. І у нас я хочу показати, як показується інформація про дорожні розв'язки, які показуються на автомагістралях в основному. Це називається Junction U. Так буде виглядати відображення інформації по дорожніх розв'язках. Ми можемо бачити от фотореал view. Ну, в принципі, і так, відео довге, майже 30 хвилин вашого часу забрав. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, я відповідаю. Всім бажаю приємного користування, хто вибере собі навігатор Garmin. Будьте здорові, до побачення. Всім гарного і скористайтесь довгим з'їздом з кільцевої розв'язки.